Види і прояви домашнього насильства. Сьогодні наша тема. Продовжуємо цикл про домашнє насильство, про різні його аспекти. Весь квітень по понеділках, за єдиним винятком, плануємо зустрічатися з вами, шановні глядачі. Тема викликала перша інтерес, абсолютно закономірний, тому що той, хто навіть не відчув актуальності, має пам'ятати, що військова ситуація, воєнна ситуація, вона породжує величезну кількість нервових зривів, депресій, спалахів агресії, тобто, і особливо це стосується ветеранів. Тобто це люди, яким дійсно складно там, і вони повертаються пораненими душевно. Так, навіть якщо вони мобілізуються, коли вони будуть з нами, то це люди, для яких війна, по суті, так як для мирних людей, не закінчиться ніколи. Ми про це вже робили етер недавно про психологічну допомогу ветеранам війни. Це величезна сьогодні тема, вона в суспільстві починає усвідомлюватися, є багато запитів про це, люди намагаються зрозуміти, що ці люди ніколи не будуть такими, як були. Вважати їх ненормальними, безумовно, теж не можна, тому що вони всі в різний спосіб реагують на пережите. Але в будь-якому разі їм потрібна допомога, їм потрібен спеціальний підхід. І, зокрема, домашнє насильство може бути одним з проявів негативних їхнього такого переживання, їхньої такої внутрішньої невлаштованості. Що робити? Як мінімізувати? Як протистояти? Про це продовжуємо сьогодні говорити. Види і прояви домашнього насильства – сьогоднішня тема. І для мене честь представити нашу експертку. Це Наталія Науменко, психологиня, ведуча груп для жінок, авторка проєкту «Її територія», заміжня 24 роки, мама 4 дітей, бабуся однієї онуки. Доброго ранку, Наталія. Доброго ранку. Будь ласка, вам слово. Друзі, всіх вітаю і хочу перш за все подякувати вам за відгук на перший етер, на перший вебінар на цю тему. Вдячна за всі запитання, які ви писали в коментарях, які ви писали мені особисто, які ви писали в анонімній формі. І тому хочу сьогодні також закликати вас до того, щоб ви були активними. Я розумію, що тема досить складна, і не кожен може дозволити собі писати відкрито і запитувати відкрито. Тому, будь ласка, використовуйте анонімну форму. Можливо, вам важко писати в загальному чаті, пишіть мені в особисті повідомлення. Але важливо іти в розвитку цієї теми і розуміти, що вона для нас достатньо актуальна. Отож, ми йдемо сьогодні далі. І сьогодні наша наступна тема звучить як види та прояви домашнього насильства. Минулого разу ми з вами поговорили про те, що таке домашнє насильство, яка є юридична відповідальність за домашнє насильство, і побачили, що все це дуже серйозно, занадто серйозно, щоб не реагувати на це або ігнорувати. Тому ми йдемо далі в глибину і починаємо сьогодні дослідження видів домашнього насильства і його проявів. Друзі, я впевнена, що кожен із вас, бувало таке в вашому житті, коли ви чули крики в квартирі сусідів серед ночі, так? Або бачили, наприклад, як чиясь дитина до останнього гуляє на дитячому майданчику, вже пізно вона з якихось причин не хоче повертатися додому, який в неї є. Кожен з нас, можливо, зустрічався колись із щільним макіяжем подруги або колеги в спеку, надто щільним, великий там шар тонального крему, наприклад. Або бачили перелякану якусь колегу нашу чи знайому, яка під офісом чи під під'їздом чекає, яку там чекає її колишній. І ці всі такі факти – це те, що ми дуже часто бачимо, ми спостерігаємо це, але традиція вчить нас не ставити зайвих запитань і не втручатися. І тут, знаєте, така золота межа, така дуже тонка, в одному випадку, щоб не порушити кордони особистості людини, і в іншому випадку, щоб не впасти в повністю такий стан равнодушія, тобто, щоб нам не було все одно.
І ми повинні розуміти, що якщо люди завдають шкоди один одному, так, то це вже не їхня особиста проблема і їхня справа, да? А це злочин. І ми про це говорили, що домашнє насильство – це не звичайна домашня сварка сімейна, це злочин. І ось раніше ми були певні, що таких благополучних сімей в нашій країні значно більше, ніж сімей, там, наприклад, алкоголіків, якихось нероб, та й просто якихось неосвічених людей з якоюсь абсолютно брутальною поведінкою, яким не мов би навіть органічно притаманне оце насильство щодо один одного, жінок, дітей, чоловіків і так далі. Наступний слайд. І все це витікає з того, що нам змалку ми засвоювали істину про те, що сміття з дому виносити не можна. Не можна. І все. А що це означає? Це означає, що відбувається повне замовчування тих трагедій, які розгорталися за закритими сімейними дверима. Хоча кожна адекватна людина, якщо подумати, сміття із своєї хати все-таки виносить. Правда? Вона його там не збирає, вона не робить там склад. Вона виносить сміття із своєї хати, щоб там було чисто, прибрано, не було бактерій, був приємний запах. Вона виносить його. Так, вона не виносить його просто аби куди-небудь. Вона виносить його в спеціальне місце для цього сміття. Розумієте? Тому тут цей стереотип наш ментальний, він дуже багато шкоди приніс і продовжує приносити в сім'ї. Часто можна чути взагалі таке здивування, ми чуємо там з приводу якоїсь хуліганської, там неадекватної злочинної поведінки, там якоїсь підлітка, да, чи молодої дівчини, чи хлопця. Як це могло статися? Він же з благополучної сім'ї. Батько у нього там, наприклад, полковник, чи там інженер, мати там вчителька, або взагалі це ж сім'я християн. Ну як це могло з ним таке статися? А він з великою ймовірністю був свідком домашнього насильства. Чи приниження, чи ігнорування, чи знецінення, чи навіть побиття матері. Може, і сам часто ставав жертвою насильства. Не чув, наприклад, доброго слова в свою адресу, неспроможний був захистити ні себе, ні матір. Не мав з ким поговорити про свій біль, про свої цінності, про свої переживання, тому що повинен був відповідати постійно очікуванням інших людей. А в душі зріло оце руйнівне бажання помсти. І ми звикли вважати насильством саме щось таке, знаєте, радикальне, там, зґвалтування, побиття. І нам здається, що всі погоджуються, це дійсно насильство. А от коли над дитиною, жінкою чи дівчиною, а буває, що і над чоловіком систематично збиткуються, йому погрожують, його примушують робити те, що викликає в нього відразу, принижують гідність людини. Це насильство чи ні? І ось оце питання, воно повинно сьогодні визріти в наших головах. Ми повинні над цим задумуватися. Наступний слайд, будь ласка. Виявляється, все не так просто. Навіть зґвалтування та побої далеко не всі в нашому суспільстві приймають і вважають насильством. За даними Українського інституту соціальних досліджень, лише 27% опитаних жінок вважають насильством над собою брудну лайку, наприклад. Лише 37% – брутальне приниження. І, що цікаво, лише 49% – побиття, 56% – зґвалтування. Ще менше чоловіків відносять перелічені дії до насильства. Наприклад, лише 45% чоловіків вважають побиття насильством, а 50% – зґвалтування насильством над жінкою. Чи не вражаючі дані, друзі? Ось такі наші реалії.
ось та ситуація, в якій ми сьогодні з вами живемо і знаходимося. Наступний слайд. Часто домашнє насильство має на меті набуття над постраждалою особою особливої влади і контролю. Може проявлятися по-різному, абсолютно, це домашнє насильство. Воно може проявлятися в погрозах, в примушуваннях, в залякуваннях, в якихось там знеціненнях, да, виставляння на глум, применшування, заперечення, звинувачення там, і так далі. Тобто різні є прояви домашнього насильства. І сьогодні ми про це будемо говорити більш детально. Так ось домашнє насильство, воно часто відбувається тому, що кривдник вважає, що має повне право на нього. Або ж, що про його дії, наприклад, навряд чи дізнаються сторонні особи. Тому що, пам'ятаєте, сміття з хати ж виносити не можна, і тому дуже часто кажуть, це наша сімейна справа, не варто нікому про це говорити, самі розберемося. Це в результаті може запустити цикл насильства між дітьми та іншими членами сім'ї, які відчуватимуть, що насильницькі дії є прийнятними, абсолютно виправданими. І людина до цього звикає, розумієте, звикає і тому передає саме цю модель наступним поколінням. Багато людей взагалі не визнають себе кривдниками. Вони кажуть, так я нічого такого не роблю, це наше сімейне діло, і тут іноді і треба і прикрикнути, і пристукнути, і все це нормально. А деякі не визнають себе постраждалими, оскільки розглядають свій досвід як звичайні сімейні конфлікти, що просто вийшли з-під контролю. Таким чином, насильство – це прояв агресії, яка проявляється у двох напрямках. Тобто насильство – це завжди про агресію, якусь придушену агресію, яка рветься назовні. І ось як проявляється ця агресія? Давайте подивимось. Наступний слайд. Тобто відбувається так звана спочатку пасивна агресія. Да? Можливо, і не спочатку, це просто як різновид прояву агресії. Пасивна агресія. Тобто це якась деструктивна критика, знецінення, ігнорування, покарання мовчанням, маніпуляції, звинувачення, присоромлення. І ця пасивна агресія, вона, знаєте, така досить непомітна. Її не відразу можна визначити і не зразу помітити. Але дуже важливо, вона є не менш руйнівною, ніж активна агресія. Тобто, активна агресія, ми бачимо, це вже трошки інший прояв. Давайте наступний слайд. Так. Активна агресія – це трошки інший прояв. Це вже фізичне насильство, крик, прямі образи, погрози, завдання шкоди. Проявляється вона явно, ця агресія. Її легко розпізнати, а значить є шанс її зупинити або віддалитись, наприклад, від неї, втекти від кривдника. Ну, тому що це очевидно, її видно. Так? Давайте ще раз звернемо увагу на пасивну агресію. Наступний слайд. А пасивна агресія – це якраз оця деструктивна критика, знецінення, ігнорування, покарання, мовчання, маніпуляції, звинувачення, присоромлення, газлайтинг. І ось ця пасивна агресія, вона є непомітною, не такою помітною, як активна. І її дуже часто ігнорують, тому що це просто якийсь такий характер в людини і так далі. Да? У пасивної агресії в принципі, завжди є натяки, ніколи немає прямої комунікації, ніколи немає прямого повідомлення про свої потреби. Там завжди повинен був догадатися, та хіба він не знає, і так далі, і тому подобне. І всі ці прояви пасивної агресії, вони відбуваються як у жінок, так і у чоловіків, а потім і у їхніх дітей, як би це не було важко і страшно. Ось, тому ми повинні розуміти, що насправді
Оця пасивна агресія, вона, знаєте, прикривається якимись благими намірами, нібито намагаючись спрямувати на шлях істини. Да? Однак, насправді, це є лише засобом тиску, маніпуляцій та утримання постраждалої особи в цьому стані страху та під контролем. Пам'ятаєте, ми говорили, що влада і контроль – це девіз насильства. До активної агресії зазвичай вдаються чоловіки, а до пасивної зазвичай жінки, але нерідко буває і навпаки. Також одна людина може проявляти і активну, і пасивну агресію водночас. При цьому важливо пам'ятати, що кривдником керує бажання повністю контролювати іншу особу. І воно виникає за певних обставин. Ці обставини проявляються в тому, що людина, сам кривдник, абсолютно не контролює своє власне життя. Не контролює. У своєму власному житті безлад і хаос, і для того, щоб стабілізувати свою психіку, для якій властиво тримати життя під контролем, людина переключається на контроль життя іншої людини. І це бажання може втілюватися в різних, абсолютно в різних видах насильства. Наступний слайд. Давайте ми подивимося про перший, найпоширеніший, найзнайоміший нам вид насильства – це фізичне насильство. Що це таке? Це різного роду стусани, ляпаси, щіпки. Знаєте, там бувають так, тягають за щоки, що аж синячки залишаються, там тягання за вуха, викручування вух. Це дуже часто скажімо так, використовують чоловіки по відношенню до своїх дітей, особливо до синів. Так? Шмагання, кусання, незаконне обмеження, пересування, побої, мордування, залишення в небезпеці, ненадання допомоги, заподіяння смерті. І от дуже важливо розуміти, що ці всі тілесні прояви, побої чи інші тілесні ушкодження, що їх навмисно, дуже важливий акцент, що їх навмисно завдає агресор, порушують не тільки фізичне здоров'я людини, а ще й психічне здоров'я, шкодять її честі та гідності, або навіть призводять до смерті. Так що оці безвинні в лапках стусани чи штурханці – це насправді злочин, а не метод виховання чи вияв прихильності. Давайте йдемо з вами далі. Наступний слайд, звернемо увагу на нього, це сексуальне насильство. Сексуальне насильство – це такий прояв насильства, в якому є будь-які сексуальні дії, вчинені стосовно повнолітньої людини, без її згоди, або стосовно дитини, незалежно від її згоди. Цей список сексуальних зловживань значно ширший, ніж ми звикли думати. Окрім очевидних зґвалтування, наприклад, чи спроби зґвалтування, злочином також є зґвалтування в шлюбі. Так? Тобто, якщо людина в шлюбі, то це не означає, що в неї не потрібно питати дозволу на сексуальну близькість. Також це небажані сексуальні дотики чи примус торкатися іншої людини, підглядання або фотографування людини в інтимній ситуації, сексуальні домагання, ексгібіціонізм. Ви знаєте, хто не знає, це такий розлад психічний, коли людина в громадських місцях демонструє там свої полові органи, статеві органи. Примусова демонстрація людині порнографії і багато іншого. Дуже важливо пам'ятати, що шлюб і партнерство – це не абонемент на секс. Це дуже важливо, тому що деякі чоловіки, вони думають, що якщо вони взяли дівчину заміж, то це тепер така ось секс-машина, яка повинна виконувати всі їх забаганки, працювати 24/7 і ніколи не ламатися.
Тому давайте сьогодні вже будемо цей міф розвіювати і будемо вчитися питати згоди у наших близьких і приймати відмову. Це мистецтво. Вміти приймати відмову і при цьому не відчувати себе якимсь ушкодженим. Розумієте? Тому тут питання особистої самоцінності також партнерів, і кожен повинен над цим працювати індивідуально. Давайте перейдемо тепер до психологічного насильства. Наступний слайд. До психологічного насильства – це той вид насильства, який найважче довести. Давайте уважно переглянемо такі способи спілкування, які характеризують психологічне насильство. Це повторювані словесні образи. Ще раз акцент роблю: повторювані словесні образи. Тобто, якщо хтось колись, інколи в запалі гніву чи злості сказав якесь там неприємне слівце один одному, це буває у всіх. Так? Тобто це не є проявом домашнього насильства. Прояв домашнього насильства – це повторювані словесні образи. Тобто вони без кінця присутні кожен день, по декілька разів на день, протягом довгого періоду. Це погрози, по такій же системі діють приниження, переслідування, сталкінг, віктіблеймінг, тобто це звинувачення жертви і перекладання на неї відповідальності за всі свої негаразди. Так? Це газлайтинг, форма маніпуляції, яка змушує жертву сумніватися в адекватності свого сприйняття дійсності, ставлячи під сумнів її пам'ять, навіть розсубленість, інтелект і так далі. Це залякування, це ігнорування, це знецінення, це емоційні напади, маніпулювання, шантаж, безпідставні заборони та контроль. І ось в цьому якраз і виражається те, що психологічне насильство, воно дуже підступне. Часто воно невидиме навіть для потерпілих, невидиме. Психологічне насильство легко приховати за якимись жартами. Я пошутів, дуже часто кажуть. Да? Воно не залишає слідів на тілі. Однак з часом воно заздає непоправної шкоди психічному здоров'ю людини. Невпевненість, нездатність висловити позицію чи захистити себе, замороженість почуттів і емоцій, страх за безпеку своїх та близьких, депресія – це далеко не повний перелік оцих всіх наслідків психологічного насильства. І ми дуже часто не можемо зрозуміти, чого там підліток ні з того, ні з сього вийшов з вікна, да? Або чого жінка кинулась, зібрала речі і зникла в невідомому напрямку. Все ж начебто було добре, пам'ятаєте? Благополучна сім'я, прекрасна пара, всі їх бачили разом. Але наслідки психологічного насильства, вони руйнують особистість, вони забирають у людини людську подобу, вони руйнують в людині образ Божий. І людина, в якої ще є хоч трошки, хоч якась капля цього інстинкту самозбереження, да, воля якої ще повністю не зламана, вона починає тікати і шукати якийсь вихід. Воля яких повністю вже зламана, уявіть собі, якщо приходять на консультацію жінки, які 20 років живуть під психологічним насильством, яких кожен день запевняють в тому, що це вони щось роблять неправильно, це вони неправильно розуміють, вони неправильно відчувають. І все, в людини розвивається так звана вивчена безпомічність. Людина не може діяти, воля її зламана. І в результаті це закінчується дуже плачевно. Дуже плачевно. І суїцид – це також один із виходів поламаної волі. Це один із способів задовольнити свою вивчену безпомічність. Коли людина просто втрачає сенс і втрачає ґрунт під своїми ногами. Тому психологічне насильство – це дуже страшна і підступна річ.
І вона страшна ще й тим, що у суспільстві не прийнято звертати на це увагу. Якщо на фізичне хоч якось звертається, бо тут не можна не звернути, да? Людина там прийшла побита, із синяками під очима, або там із розірваним одягом вискочила з своєї квартири, то це видимо. А про психологічне ніхто не знає. При цьому всьому, що зовні такі стосунки можуть виглядати абсолютно здоровими. Ідемо далі. Наступний слайд. Ми з вами поговоримо зараз про економічне насильство. Економічне насильство. І воно проявляється наступним чином. Людина коїть злочин, якщо позбавляє іншу людину житла, одягу, документів, коштів, особистих речей, відмовляє в лікуванні чи піклуванні, забороняє працювати або навчатися, або навпаки, примушує до праці, до саморозвитку, користуючись при цьому фізичною силою своєю, залякуваннями чи фінансовими перевагами. Економічне насильство – це завжди про контроль і зловживання. Тобто насильство – це, в принципі, контроль і влада, да? І економічне насильство – це ще й зловживання. Дуже часто доводиться чути нам таке: хто платить, той і музику замовляє. Чули, напевно, такий вислів, да? Так ось такий спосіб мислення дуже часто виправдовує економічне насильство з боку одних членів родини по відношенню до інших. І залишає беззахисними інших, зазвичай жінок, зайнятих неоплачуваною хатньою роботою і піклуванням, а також дітей, старших чи якихось непрацездатних членів родини. Ми стикаємося з такими випадками дуже часто. І тут дуже важливо розуміти, що коли ми стикаємося з такими випадками, то ми також дуже часто приймаємо таку думку, схиляємось до неї, вона найлегша. Це просто питання цієї сім'ї. І все. І якщо, наприклад, там хтось на це жаліється, ну, не варто звертати на це уваги. Це просто їхній такий уклад побутовий, і вони повинні цим самі займатися, в цьому розбиратися. В принципі, так, але якщо люди не можуть домовитися, то тут вже потрібно обов'язкове втручання третьої сторони. Скільки разів ми стикаємося з такими випадками, коли, наприклад, дружина виконує всю там нелегку роботу по домашньому господарству. Вона там і дітьми займається, виховує, да, там прибирання, приготування, там ремонти, закупки і все абсолютно. А чоловік при цьому її систематично принижує, там, даючи якихось там їй 100 гривень, да, образно кажучи, а наступного дня вже роздратовано питає: а куди це ти вже їх поділа? Я ж тобі тільки вчора дав. Або жінка, наприклад, яка повністю присвоює чоловікову зарплату, тримаючи його в позиції раба. Тобто його задача – піти заробити, принести, віддати і все. І більше її не турбує нічого. І тому дуже часто прямо жінки, які є агресорами в сім'ях, також дуже часто вони прямо таки вибивають, да, виколочують ці гроші із своїх чоловіків-рабів. Чи батько, який, наприклад, після розлучення або зовсім нічого не виплачує на дитину, або дає якусь символічну суму там, на 3 дітей, наприклад, да? І роби з нею, що хочеш. Чи коли в сім'ї, наприклад, перетворення дискусії щодо економічного стану, там, розподілу фінансів, воно переходить на суцільний конфлікт. Тобто цю, в принципі, тему не можна підняти. Тільки ти хочеш цю тему підняти, а де фінанси, а як ми будемо, а мені, а тобі, а для нас, то це, ну, таке табу дуже часто, і зразу виникає конфліктна ситуація, така дуже гостра, і все, людина просто закривається і навіть більше цю тему підіймати не хоче.
Ось. Також стосовно економічного насильства можна сказати і те, коли чоловік повністю контролює особистий заробіток дружини, тобто яка також працює, наприклад, має кар'єру, має достатній заробіток, і чоловік хоче ще й туди накласти вето своє. Тобто він починає ще й входити туди і розповідати жінці, що вона повинна купляти, що не повинна, забороняти, там, тримати під контролем її картки, її там чеки і так далі. Тобто це достатньо поширений такий прояв економічного насильства. Давайте йдемо далі. І у нас іще є такий прояв насильства, як репродуктивне насильство. Наступний слайд. Це, можна сказати, такий різновид сексуального насильства, да? Але все-таки його виносять в окремий вид репродуктивне насильство. Це спроби завадити або примусити до зачаття, до народження дітей. Це може проявлятися як з боку чоловіка по відношенню до жінки, так і з боку жінки по відношенню до чоловіка. Якщо це стосується саме по відношенню до жінки, то варто пам'ятати, що жінка має право сама розпоряджатися своїм тілом та приймати рішення. Готова вона зараз вагітніти чи ні. Да? Тому що дуже часто я особисто зустрічаюся з такими історіями, яких багато, коли чоловік хоче, от я вирішив мати там 6 дітей, і все. І він прямо таки пробиває цю позицію, і його взагалі мало хвилює, що на цей рахунок думає жінка. Вона не хоче, вона хоче, їй достатньо 2, в неї нема здоров'я, в неї є якісь інші плани на своє життя. Розумієте? І тут дуже поширене таке репродуктивне насильство. Одні забороняють, наприклад, вагітніти, да, і кажуть, так, я не буду і не хочу, при цьому абсолютно не питаючи думки іншої людини. Інші, навпаки, примушують народжувати. І я знаю такі історії життєві, і ви знаєте, жінка в цій ситуації, звичайно, вона хоче показуватися щасливою, адже велика сім'я, багато дітей, це ж гарно, але по факту ми стикаємося з тим, що в жінки абсолютно не вистачає ресурсу, щоб цих дітей достойно виховати, підняти їх, приділяти їм час, розвинути оцю таку близьку прив'язаність і так далі. Це дуже часто відгукуються тим дітям саме позицію жертви у їх майбутньому. Тому змушувати втручатись або впливати на реалізацію репродуктивних прав жінки – це насильство, з яким потрібно боротися. Ідемо далі. Останній вид насильства, який ми сьогодні розглянемо, це релігійне насильство. Релігійне насильство – це також вид насильства, який досить поширений сьогодні, особливо в християнських кругах. І цей вид насильства, він проявляється в тому, коли людина апелює до якихось духовних авторитетів заради особистих інтересів. Залякує, маніпулює, примушує до релігійного життя чи навпаки до зречення віри своєї. Дуже часто для цього використовуються цілі цитати біблійні, цілі біблійні вірші, на кшталт того, що там жінки повинні слухати своїх чоловіків, да? І діти повинні бути слухняні своїм батьків, і хто там ховає розгу, той шкодить своїй дитині, так? І, наприклад, якщо ти гніваєшся, злишся, значить все, Бог тебе покарає, ти негідна християнка чи християнин і так далі, і тому подібне. Якщо ти будеш так продовжувати, ти ніколи не спасешся. Якщо ти будеш їсти оце, пити оце одягати, ось так вірити, все для тебе шлях до Бога закритий і так далі. Тобто є різні маніпуляції, і в тому числі дуже часто можна це
можливо, десь несвідомо чути в якихось духовних закликах або проповідях, які є також маніпулятивними. Тобто вони визивають в людини почуття страшенного сорому і провини і відчуття, що я ніхто, звать мене ніяк. Розумієте? І, як правило, такий стан людини, він взагалі не мотивує її до духовного життя. Він мотивує її більше до самобичування, він мотивує її до заслуговування спасіння через власні якісь там дії і так далі, і тому подібне. Тому дуже важливо розуміти, що якщо ми говоримо про релігію, про християнство, в даному випадку я говорю, так, і говоримо про Ісуса Христа як нашого вчителя, то ми, проаналізувавши його життя, побачимо, що він ніколи не прибігав до насильства в релігійній площині. Ніколи. Він завжди тільки пропонував, він відкривав перед людьми картину, а потім говорив життя і смерть, запропонував я тобі, обери життя. Тобто він запрошував, да? Він через свою авторитетність показував, через свою зацікавленість людиною показував їй кращий шлях. І тому, коли дуже часто в християнських родинах батьки примушують своїх дітей неповнолітніх, так, вони примушують там читати Біблію, ходити до церкви, вірити так, як вірю я, опиратись на ті цінності, які опираюсь я. При цьому абсолютно не розуміючи, що шлях дитини в духовності повинен бути її власним, досвід повинен бути її власним, цінності повинні випрацюватись на її власному досвіді. І відносини з Богом повинні бути її власними. Розумієте? Це дуже часто відбувається, коли дружина, наприклад, там віруюча, чоловік невіруючий. Починається оце примушування, починається оце приниження, присоромлення і так далі. І навпаки, коли ми починаємо через якісь маніпуляції, погрози і залякування примушувати людей жити релігійним життям. Ми, можливо, думаємо, що це саме те, чого від нас чекає Бог, але це не те, чого чекає нас Бог, тому що його принцип Бог любить доброхотно даючого. Той, хто дає від щирого серця, той, хто служить з мотивації любові, а не примусу. Тому ніяке релігійне насильство, воно не є відображенням Божого характера. І дуже важливо було б, як на мене, всім духовним лідерам, які, наприклад, роль яких навчати і давати якесь духовне наставництво іншим людям, задумуватись про те, щоб більше говорити на тему самоцінності, більше говорити на тему якихось складних біблійних текстів, як от, наприклад, якщо вдарять тебе в ліву щоку, підстав в праву, да? Що це взагалі означає? Як от, наприклад, про самозречення, на тему самозречення, що це означає насправді. Тому що я на своїх консультаціях дуже часто зустрічаюся з жертвами ось такого неправильного, деструктивного толкування Божого Слова. І це катастрофа просто. У людей спотворений Божий образ. Люди уявляють собі Бога зовсім не таким, яким він є насправді. І тому оці всі питання, які дуже часто є оцім осередком релігійного насильства, люди на це опираються в своїх відносинах. Вони цитують ці вірші. Я знаю матерів, які таким чином тримають в покорі своїх дочок, синів. Я знаю чоловіків, які тримають в покорі своїх жінок таким чином. Я також знаю і якихось релігійні організації, які тримають в покорі таким чином своїх прихожан через залякування, маніпуляції і примушування. Тому нехай сьогодні ця тема стосовно саме релігійного насильства, вона більш яскраво відкриється для нас, і кожен із нас зрозуміє, що Бог надав кожній людині право особистого вибору, і тому ми не маємо взагалі забирати у людей це право, примушуючи їх
до того, як їм вірити чи не вірити взагалі. Отож, друзі, сьогодні на завершення, наступний слайд, будь ласка, я хочу всіх закликати до того, щоб не терпіли домашнє насильство. Якщо ви розумієте, що ви є жертвою домашнього насильства, якщо ви сьогодні розумієте, що ви є агресором, кривдником, який сам звершує домашнє насильство, будь ласка, не мовчіть про це і не терпіть це, змінюйте це, звертайтесь за допомогою, виносьте сміття з хати. Тільки знайте, куди його треба виносити. Виносьте. Звертайтесь до авторитетних людей, до наставників, до тих людей, яких ви поважаєте і бачите, що ці люди дійсно мають правильне розуміння всіх цих речей. Звертайтесь до своїх пасторів, священнослужителів, звертайтесь до психологів, звертайтеся в різні організацій по запобіганню домашнього насильства. Але, будь ласка, не ігноруйте, не робіть вигляд, що його немає. Це також і до тих, хто спостерігає домашнє насильство, хто знає про домашнє насильство в сім'ях своїх друзів, знайомих. Будь ласка, не стоїть осторонь. Якщо ви бачите людину в стані залякану, знеціненню, якусь таку приголомшлену, прибиту, да? Не бійтесь запитати в неї, чи потрібна їй допомога. Проявіть якусь ініціативу. Звичайно, не треба нав'язуватись, не треба входити туди, куди нас не кликали, але дуже важливо бути уважними один до одного, уважними. І бути готовими запропонувати допомогу, якщо ви можете її надати. Наступний слайд. Закінчую нашу лекцію тим, що закликаю всіх нас зупинити насильство на всіх рівнях, хто де з ним стикається. І пам'ятати, що любити свого ближнього нам потрібно як самого себе. І тут, знову ж таки, якщо ми не навчилися любити себе, якщо ми самі не пропрацювали свої деструктивні прояви, які ми засвоїли десь колись давно, дуже сильно, ми про це будемо говорити наступного разу, то, звичайно, ми і не можемо любити ближнього як самого себе, бо ми не любимо себе. Тому, будь ласка, робіть правильні висновки, беріть власну відповідальність за власний стан. Якщо ви жертва, не сидіть, не ждіть, що хтось змінить ваше життя, змінюйте його. Якщо ви агресор, беріть відповідальність за власну поведінку. Нікого в цьому не звинувачуйте. Звертайтесь за допомогою, отримуйте її і живіть повноцінним життям. І нехай Господь Бог благословить кожного із нас. Дякую, Наталія. Друзі, ви дивитесь канал «Відкрите серце», і ми сьогодні говоримо про другий етер, про домашнє насильство, говоримо сьогодні про види і прояви домашнього насильства. Отже, ви можете писати свої запитання у коментарях в анонімній Google формі. Перше запитання у нас таке: що мені робити, якщо я зіткнувся з домашнім насильством або підозрюю його? От, скажімо, різні люди по-різному розуміють слово «не мовчи». Тобто, для декількох це просто піти до подружок, так сказати, і спліткувати фактично. Да? А от ви знаєте, я пам'ятаю, як моя знайома здивувала мене в таку штуку. Очевидно, їхня сім'я переходила через якусь низку якихось таких штормів. Я ніколи не чув про те, щоб там було фізичне насильство, принаймні були якісь сварки, там так далі. Тобто те, що стається, так, люди всі. Реакція доньки, яка мені говорить, ви знаєте, каже, за те, що у нас не так, як погано, як в інших. Тобто, будь ласка, що мені робити? Так, і що значить не мовчати? Як ви це розумієте? Що значить не мовчати? Це значить знати, до кого піти із цією проблемою. Це означає не мовчати. Так, це не виносити сміття в двір на всі вулиці і на всі під'їзди, да? І всім у вуха це вливати. Це знати, куди піти. Ще раз наголошую, зверніться до не якоїсь там групи людей і на все об'явлення все це винесіть.
Зверніться до якоїсь особистості, якій ви особисто довіряєте, яка є у вас в авторитеті і в повазі. Зверніться із своєю проблемою. Розкажіть, знаєш, в мене відбувається ось таке, таке і таке. Я не можу більше з цим жити. Що мені робити? Допоможи мені, будь ласка. Це може бути пастор або священик, якщо ви релігійна людина. Це може бути консультація з психологом. Зверніться туди, будь ласка. Тому що прояв психологічного насильства, його, ви знаєте, за нього є юридична відповідальність, але насправді його дуже важко довести. І якщо людина мовчить і нікуди не звертається, наприклад, за допомогою, то немає і свідків цього насильства, як правило. Тому звертайтеся, щоб хтось потім міг підтвердити, що оця людина зверталася з такого приводу. Якщо це буде консультація професійного психолога, він законстатує цей факт і зможе також підтвердити це, що людина прийшла в стані, наприклад, повного замороження емоційного, знецінення, в стані абсолютного переляку і так далі. Тому не мовчати – це означає звертатися до людей, які є фахівцями в питанні допомоги при домашньому насильстві. Для цього є гаряча лінія державна по запобіганню домашнього насильства. Я потім далі буду давати ці контакти вам, але це все є в інтернеті. Для цього є психологи, для цього є душепопечителі, душпастері, капелани, священники. Тому, будь ласка, звертайтеся і починайте про це комусь говорити. Не тримайте це в собі. Дякую. Мій партнер от фізично менший за мене. Як я можу страждати від домашнього насильства? Тобто, ніби, наприклад, там, жіночка така нормальна, так, а чоловічок у неї ніби там, так сказати, не такий вже і Шварценеггер. Тобто це виключає, от, скажімо, момент, як домашнє насильство чи ні? Дивіться, тут же ж питання не в розмірах фізичних. Тут питання у психологічній наповненості якійсь. І якщо, наприклад, чоловік розуміє, що він фізично може жінку не подолати, то, можливо, він і не буде використовувати саме фізичне насилля. Да? Він може використовувати інший вид насилля, наприклад, психологічне. І за це буде дуже сильно страждати потім від жінки, тому що жіноча агресія – це також проблема, яка існує, і дуже багато жінок агресують на своїх чоловіків, навіть б'ють їх. І тут, звичайно, питання, знову ж таки, а чому чоловік це взагалі, як так відбувається, чого він це дозволяє, чого він, в принципі, знаходиться в такій ситуації. Тому тут питання, звичайно, менший чи більший, можливо, всякі, знаєте, такі дуже хитрі, підступні підходи, там, не вдарити напряму, а вдарити ззаду. Для цього не треба мати там велику масу тіла і так далі. Тому насильство, воно може бути присутнім в різних проявах. І ще раз наголошую, це не залежить від фізичного стану людини, від її соціального статусу, там, чи релігійного, чи вона багата, чи бідна, чи вона освічена, чи не освічена. Ні. Домашнє насильство – причина його у внутрішньому стані людини. Дякую. Мій партнер ударив мене вперше, але був п'яний. То чи є це одноразовий випадок, на який, можливо, не варто? Якщо це тільки вперше і у вас не було ще ніяких подальших таких випадків, то хто, крім Господа Бога, може знати точно, будуть вони ще чи ні. Ми можемо тільки, скажімо так, припущення робити. А яке може бути припущення? Припущення може бути яке? Якщо людина стала жертвою вперше і ніяк на це не прореагувала, тобто вона не захистила свої кордони, вона не поставила межу, то абсолютно ймовірно, що це повториться. Тому що з нами, як правило, поводять себе так, як ми дозволяємо. Людина перевіряє цей кордон, якщо вона може спокійно сюди заходити і робити це, і їй за це, образно кажучи, нічого не буде, то чого їй не робити це наступного разу?
Тому, якщо це трапляється вперше, дуже багато залежить від жертви самої, від її поведінки, яке вона приймає рішення і як вона стає на охорону себе. Дякую. Так, наступне запитання. У мого друга насильницькі стосунки в сім'ї. То якщо це все так погано, чому вони не розстаються? Можливо, це надумано, наганяємо, знаєте, тобто, живуть же якось, правильно? Да. Як то кажуть, знаєте, батьки мене били, так, от, наприклад, там теж класична схема педагогічна, яка все-таки виходить з ужитку вже, так? От мене ж били, і я виріс нормальний. Те, що ти п'єш, те, що ти свою дружину б'єш, те, що ти неадекватний в будь-якій складній ситуації, це людина визнавати не хоче, тому що знову ж таки вона ховається за якісь такі уявні для себе середньостатистичні цифри і завжди знайде, принаймні Чикатило ж гірший від мене, розумієте? Я то на його фоні нормальний. Будь ласка. Да. Ви знаєте, оце питання, чого люди, будучи в насильницьких відносинах, в аб'юзивних відносинах, залишаються в них, це питання задають дуже багато людей, і це питання, як правило, задає психолог своєму клієнту. Для чого? Для того, щоб людина зрозуміла, яка в неї є вигода від цих відносин. Тому що дуже часто є вторинні вигоди людині знаходитися, бути в позиції жертви, знаходитися в таких насильницьких відносинах. Чому? Тому що закривається якась потреба, дуже важлива потреба закривається. З одного боку, мене тузають без кінця, а з іншого боку, я отримую від людей співчуття, мене жаліють, мені всячески хочуть допомогти, мене вислухають. Тобто людина, вона буде задовольняти свої потреби в будь-якому випадку. І дуже часто людям з низьким порогом власної відповідальності їм набагато вигідніше і легше знаходитись в насильницьких відносинах, ніж взяти відповідальність за власне життя і розвивати власну траєкторію польоту, скажімо так. Тому оця причина, чого вони там, якщо їм там так погано, ми повинні пам'ятати, що людина завжди знаходиться там, де їй вигідно бути. І ця вигода, вона може бути різною. Може бути так, що людина іншого не знала, не розуміла, і їй нема з чим порівнювати, і тому це для неї дуже така звична обстановка. Ця обстановка була в сім'ї її батька, в сім'ї її діда, і тому людина спокійно знаходиться в цьому, вона іншого не знає. Так? А потім може бути ще одна форма. Людина знає інше, вона знає, як повинно бути, але щоб це отримати, їй треба взяти відповідальність на себе і за себе. Розумієте? А це людині в конкретному випадку дуже невигідно. В неї нема на цього ресурсу, в неї нема для цього ніякого навичку. Тому вона приймає таке часто свідоме, десь несвідоме рішення залишатися в цих відносинах. Ясно, дякую. Мій партнер не може контролювати свій характер, тому він жорстокий. Тобто, як з'ясувати для себе, у мене аб'юзивні стосунки чи ні, чи це просто, скажімо, там, я не знаю, я поганий партнер, а людина на мене справедливо, так, мені дорікає, а людина каже, це насильство, розумієте, там, грубо кажучи, там, не знаю, неохайність, там, в мені проблема, а я насправді перекладаю там вину на когось, так, мовляв, ідуть притирки, тому що вона така сяка, насправді, мені, наприклад, потрібно працювати над собою. Де межа? Якщо людина не може себе контролювати, звичайно, в першу чергу це її власна проблема, яку їй потрібно вирішувати. Але дуже часто жертви вважають, що це їхня проблема. І поведінка партнера визвана саме їхньою якоюсь неправильною поведінкою або їхнім якимось станом. Да? І тому він проявляє жорстокість, наприклад, і вони дуже часто це яким чином оправдують? Того, що в нього такий характер. Він такий вспильчивий, і того він це проявляє, цю жорстокість. Насправді,
жорстокість – це прояв агресії, про яку я вже говорила. Якщо в людини дуже багато придушеної агресії, тобто людина із багато років, з самого малку, вона відчувала на собі тиск і не могла ніяк відповісти, вихід ця агресія обов'язково знайде. І, як правило, вона знаходить на слабших. Так? Якщо, наприклад, син не мог там відповісти батькові, бо він тоді ще був слабкий, то з часом він буде відповідати там своїй дружині, своїм дітям агресивно. І оця жорстокість, вона якраз в цьому і проявляється. Але ж знову-таки, позиція жертви. Вона хоче контролювати прояв його характеру, а їй треба контролювати прояв своєї реакції. Розумієте, оце в цьому велика похибка, велика помилка. Тому не варто концентруватись на його характері, а варто концентруватись на тому, як я реагую і яка моя роль в цій ситуації, що я можу зробити для того, щоб себе захистити. Не оправдуючи якийсь характер, не кажучи, що я можу, я нічого не можу зробити. До речі, люди, які з дитинства знаходилися в таких насильницьких відносинах з батьками, вони дуже часто заморожуються в момент, коли на них оця агресія виливається. І людина просто стає в ступорі, він каже, він наче на мене кричать, і я не знаю, що мені робити. Тобто нормальна незаморожена психіка, вона починає в цей момент злитися, вона починає себе захищати, вона починає ставити межі. А людина з замороженими почуттями, вона не знає, що їй робити. Вона стоїть і просто на неї це все виливається. Розумієте? Тому моя реакція – це те, що мені треба контролювати. І для цього дуже важливо працювати саме над собою. Працювати в особистій терапії, в особистому консультуванні, для того, щоб розібратися, в принципі, де я дозволяю цю межу порушувати. Добре, дякую. Ще запитання. Мої сусіди часто сваряться і гремлять речі. Я хвилююся, що хтось з них постраждає, але не вважаю, що варто втручатися. Це особиста справа їх. Ні, це не особиста їхня справа, тому що це злочин, ми вже говорили. Коли одна людина наносить шкоду іншій людині, собі або майну навколо, це злочин. І тому на це треба реагувати так само, як на якусь вуличну бійку, визивати поліцію. Тому не будьте людьми, які стоять осторонь цього. Дуже часто та жертва не може визвати поліцію, вона боїться, воля її зломлена. Але я знаю випадки, коли за рахунок того, що були сусіди, яким було не все одно, ці люди потім вони виходять із цих аб'юзивних відносин, вони приходять в терапію і вони зцілюються. Саме тому, що хтось колись зайшов і витягнув їх звідти. Тому не будьте байдужими, не проходьте мимо і робіть те, що ви можете зробити. І те, що від вас, в принципі, закон вимагає. Добре, дякую. Це останнє запитання на цю пору. Друзі, вам мудрості, всім гармонійних стосунків з оточуючими і до зустрічі наступного тижня в прямому етері. До побачення.